купив квартиру, проте не знаєш, де взяти надійного майстра з ремонту або дизайнера? Чи плануєш будівництво, але бракує часу на пошук архітектора та необхідних будівельних матеріалів? Зустрічай Біндер – перший мобільний додаток з пошуку виконавців та постачальників для виконання ремонтних робіт. До твоїх послуг – зручний та простий інтерфейс, велика база майстрів та постачальників, перевірені та справедливі ціни, гарантія якості. Як це працює? Завантажуй додаток та реєструйся. Розмісти оголошення з описом та фото будівельного об'єкту. Отримуй пропозиції від різних виконавців та постачальників. Обирай найкращих виконавців та найвигідніші ціни. Біндер. Довіряй ремонт найкращим. Доступна в App Store і Google Play Market. Хочете таке ж відео? Дзвоніть або заходьте на сайт 70-30.com.ua, щоб дізнатися більше. Студія бізнес-анімації 70 на 30. Рекламні відео для малого та середнього бізнесу.